вітання! Ви дивитесь АТВ, в студії Ольга Галицька, команда нашого телеканалу. Чим запам'ятався, якими подіями відзначився минулий тиждень в нашому об'єктиві? Підсумок тижня. Весь тиждень панував святковий настрій, бо всі, починаючи традиційно з Дня Святого Миколая, відкрили декаду новорічних свят. Втім, і роботи вистачало. Таке враження, що за останні два тижні всі хочуть зробити все те, що не встигли за весь рік. Тому тиждень насичений, що ви, певно, помітили по наших випусках новин. Рекордною за часом та 100% за продуктивністю була остання в цьому році сесія Сумської обласної ради. Народні обранці без тяганини і зайвих суперечок ухвалили бюджет на 2018 рік, внесли зміни до програми соціально-економічного розвитку, освіти Сумщини, підтримки правової освіти, розвитку фізичної культури, спорту та багатьох інших. Щоправда, не обійшлося і без скандалів. Обласна рада без свободи, проте за людей. В обласному парламенті припинила існування фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Натомість зареєстровано нову депутатську групу «За людей». До її складу увійшли 5 позафракційних депутатів, керівником обрали Андрія Киселя. Голова виборчої комісії представила нового депутата облради. Місце Віктора Ладуха, який був обраний головою Буринської ОТГ, зайняв наступний за списком фракції «ВО «Батьківщина» Віктор Коваленко. Останню цьогоріч сесію починають за присутності 46 з 64 депутатів. На порядку денному 38 питань. Традиційно починають із депутатських запитів. Люди звертались до обласної ради припинити діяльність юридичної особи комунального закладу Сумської обласної ради регіональний ландшафтний парк, установити термін ліквідації комунального закладу 6 місяців з дня прийняття цього рішення. І це рішення було проголосовано і прийнято людьми. Шановні головуючі, шановні депутати, вчора було майже 500 чоловік в залі. Всі одностайно підтримали це рішення. Я прошу сьогодні розглянути це питання і задовільнити людей, які сьогодні приїхали на сесію. Голова ради пропонує повернутися до питання після розгляду порядку денного, чим викликає невдоволення у присутніх на сесії людей. У нас дуже важливе питання. У нас бюджет, у нас зарплати лікарям, освітянам, комунальним підприємствам, а тоді вже будемо, я сказав своє слово, далі. За 45. Рішення прийнято. Так, розглядаємо депутатський запит. Оголошую головко Тетяна Івановна. Шановні депутати, депутатський запит депутата Сумської обласної ради Маєровича. Після розгляду депутатських запитів обранці внесли зміни до програми соціально-економічного розвитку, освіти Сумщини, підтримки правової освіти, розвитку фізичної культури і спорту та багатьох інших. Та 52 голосами з 58 присутніх прийняли бюджет на 2018 рік з доходами майже 8 мільярдів гривень. Бюджет розвитку встановлений на рівні 800 тисяч. У порівнянні з минулим роком обласна казна збільшена на 11%. Заплановане підвищення зарплати вчителям шкіл на 25%. Прогноз власних надходжень без урахування трансфертів з держбюджету – 937 мільйонів гривень. Та спокійний хід сесії намагається порушити мер Конотопа. І хоч голова ради попереджає, що всі виступи і питання звучатимуть після питань порядку денного, заважає працювати. Дам слово тобі після сесії, хоч цілий день балакай. Хто ви нас забираєте? Пані копійки нам не даєте! Дайте мені слово, я маю право! Питання, на якому зупинилися – внесення змін до проекту перспективного плану формування спроможних територіальних громад у межах Великочернеччинської, Низівської, Сидівської, Хотінської, Юнаківської територіальних громад. За ініціативою обладміністрації запропонували замість 5 утворити 3 громади – Садівську, Сумську міську та Хотінську ОТГ. Я би все-таки наполягав щодо голосування по цьому рішенню в цілому. Порівняно з минулою сесією, коли на адресу обласної адміністрації були висловлені зауваження, що я зараз подивився, було проведено додаткове обговорення в Сумському районі. І сьогодні на голосування. Обранці не взяли до уваги бажання жителів утворювати громади за своїм баченням. Аби відстояти своє право на добровільне об'єднання, селяни Юнаківки вже двічі перекривали трасу. Втім, 44 депутати підтримали рішення і проголосували за проект рішення. В очередной раз, это уже, по-моему, четвертый раз виноситься этот вопрос по Сумскому району, в том числе по Юнаковской громаде.
опять выносится, сегодня его, конечно, уже депутаты проголосовали за него. Единственное было какое требование, видите, чтобы снять сегодня накал. Люди пошли на радикальные меры. Мы этот, я думаю, что мы не оставим, мы будем подавать все-таки о нарушении регламента, о том, что вы видите, ни мне слова не дали, я записывался на выступление, все это нехтуется. Мы ведь забираем у них не громаду мы забираем, мы у них забираем последнюю надежду о том, что их надежду на справедливость, надежду на то, что они будут услышаны. Трохи більше, ніж за півтори години роботи, порядок денний вичерпаний. Голова, як і обіцяв, переходить до розгляду питання по парку Сеймський. Нагадаємо, що протести проти заповідника проходять на сесії облради вже не вперше. Мисливці та рибалки вимагають ліквідувати ландшафтний парк після того, як у законодавстві з'явилась заборона на полювання та риболовлю на території таких парків. На ліквідації парку останнім часом наполягає група бізнесменів з 5 районів Сумщини. Та роботі знову заважає конотопський мер. Ганьба! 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 На захист території заповідного фонду виступила й громадська організація «Східний корпус». Приехало сегодня много людей по парку Сеймскому. Это их выбор, это их общественная позиция. Хочу объяснить для них всех, для каждого. Вопросы у меня были пока только к одному человеку, который якобы представлял интересы конотопской громады. Артем, закрой рот там, закрой рот, пожалуйста. У тебя у самого рыло в пуху. И как сказал бы твой кавказский товарищ, ты сам проворовавшийся тип. У вас очень серьезный вопрос, в который надо вникать. Вот смотрите, где кричат люди? Только вокруг этих двух фриков, которые там просто стоят, подзуживают. И этим самым отводят взгляды от проблем в своих регионах. Но людей мы очень хотим услышать, хотим помочь каждому. И давайте вникать в вопрос от того, что я вам, люди, даю слово, от того, что эти два клоуна поорут сегодня здесь, они до ума никогда ничего не доводят. Они ходят, орут везде. Поэтому давайте обсуждать это конструктивно и строить на года, а не пиар одной-двум шармутам на один день. Спасибо большое. Та виступ активіста не до вподоби меру Конотопа, і в секторі для гостей спалахнула бійка. Закривати. Може, давайте закривати. Закривати. Так. Давай. Порядок денний вичерпаний, значить. Сесію, всі питання розглянути, сесію обливаю закритою. На сесії треба просто затверджувати те, що ми працювали до цього. Тому чітко пройшла сесія, ви бачили, да, я знаю, що хотіли сорвати її. Але діло в тому, що я підготувався. Я вже скільки разів говорю, що я нікого не боюсь. Хто б там що кричав, не кричав. Значить, я благодарен депутатам за їхню конструктивну роботу. Ми прийняли всі. Я думаю, що неважливих документів там нету. Щодо парку Сеймський, голова обласної ради обіцяє наступною сесією оприлюднити результати роботи спеціальної комісії, яка й визначить межі для вільного полювання, рибалки та обробки земель. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Та найцікавіше – 27 секунд відео Артема Семеніхіна, знятого оператором АТВ в соціальних мережах, б'є всі рекорди. Майже 20 тисяч переглядів за 2 доби. Змін до обласної програми, здійснення компенсаційних виплат за пільговий проїзд окремих категорій громадян автомобільним транспортом на автобусних маршрутах загального користування на 2016-2017 роки. У кого будуть запитання? Ми все обговорювали. Немає. Голосуємо? Так, голосуємо. Голосуємо. Включай. З бюджетом і суми. Проте депутатам міськради знадобилося більше 3 годин, щоб прийняти міський кошторис. Щоправда, голосування не було одностайним. Друга за кількістю фракція не підтримала проект рішення. Сесія розпочинається із нагороджень. Далі напружена робота над проектом міського бюджету. Депутати вносять свої пропозиції, навколо яких розпочинаються суперечки. Один із наріжних каменів – освіта.
Одна частина обранців пропонує передбачити фінансування нової української школи із вільного залишку цьогорічного бюджету. Інша вважає за потрібне зняти кошти із запланованого ремонту доріг. Внесення на голосування Сумської міської ради виділення додаткових коштів в галузі освіти з метою фінансового забезпечення впровадження концепції нової української школи першого ступеня при розподілі вільного залишку коштів місцевого бюджету за 2017 рік. Сподіватися на вільний залишок то ми можемо, але ми розуміємо, який бюджет буде наступного року, і знаємо, що всі розпорядники коштів намагаються по максимуму освоювати зараз кошти. Якщо цей вільний залишок буде мінімальним, ми розуміємо, що на освіту він взагалі не попаде. Це просто обіцянки, які будуть просто обіцянки цяцянками на майбутнє. Пропозиції, які передбачають перерозподіл коштів, не знаходять підтримки. Через це обранці починають критикувати керівництво міста у відсутності переліку об'єктів, які будуть ремонтуватися наступного року. У мене підходить квартальний, каже: Дмитро Олександрович, а на наступний рік буде дорога у нас ремонтуватися? Да хрен його знає, не знаю, спрашиваю Шлєва. Шлєв, я не знаю. Це як, нормальна взагалі практика? В такому форматі працюють кілька годин. І лише після того, як голосується пропозиція виділити на виконання депутатських повноважень по 350 тисяч гривень, суперечки зникають. Проєкт міського бюджету разом з врахованими пропозиціями збирає 28 голосів. Дохідна та видаткова частина кошторису однаково складають понад 2 мільярди гривень. Якщо порівнювати із минулорічним бюджетом, то показники зросли більш ніж на 11%. Цей бюджет, він може більш соціальний, але в ньому враховані і ті пропозиції, які надходили від наших мешканців, про те, щоб ми зберегли ті програми, які ми започаткували 4 роки тому. Це програми ремонту доріг, це програми ремонту дворових територій, це програми ремонту житлового фонду, відновлення комунікацій, це програми розвитку спорту, розвитку медицини. Важливо, що врахували також і придбання тролейбусів, і придбання автобусів. Серед тих, хто не підтримує бюджет, фракція БПП «Солідарність». Під час засідання депутати приймають програму соціально-економічного розвитку, вносять зміни до низки галузевих програм та виділяють земельні ділянки учасникам АТО. Затверджують також інвестиційну програму «Суми Теплоенерго» на 2018 рік. Заголосує 22 обранці. О 16-й годині міський голова закриває перше пленарне засідання. Наступне, за його словами, має відбутися 27 грудня. Дмитро Сімоненко, Сергій Матенко, АТВ. Тож, чому не голосували депутати, представники провладної партії фракції БПП «Солідарність»? Нашій студії коментує голова фракції Дмитро Лантушенко. Пане Дмитре, ну все ж таки, чим не задовольнив вас бюджет? Міський голова начебто говорить, що є і дороги, і закупівля тролейбусів, і автобусів. Що не так? Ви знаєте, цей бюджет можна характеризувати бюджетом неучасті громади, як би там не говорив міський голова. У 2015 році дуже пафосна міська рада проголосувала за так званий бюджетний регламент, який перш за все передбачав чіткий порядок формування, не лише прийняття, а й формування бюджету. Тому що сьогодні бюджет прийнятий більше, ніж на 2 мільярди гривень, 2 мільярди гривень, і абсолютна більшість надходжень бюджетних стосується саме платників податків. Тобто міський голова кожен день, кожну хвилину має дякувати сумчанам, які і наповнюють цей бюджет. Але чи впливають сумчани на цей бюджет? Абсолютно ні, на жаль. 90% пропозицій, які вносили депутати, в тому числі нашої фракції, вони не пройшли і не були проголосовані. І вчора також у сесійній залі вони не були проголосовані. Чому? Тому що міський голова охрестив наступний рік бюджетом тротуарів. От скажіть, будь ласка, чи громада бажає бачити місто Суми містом тротуарів? Ми бачимо кожен день, кожну хвилину в соціальних мережах, по телебаченню, як в наших євродворах так званих, кожен день проламуються труби, рвуть труби. В деяких дворах навіть падали автомобілі під асфальт і так далі. То на наш стратегічний погляд, ми маємо зараз все зробити для того, щоб полагодити цю мережу. Я на сесії міської ради закликав публічно міського голову проговорити, сказати сумчанам про те, яким чином буде жити місто Суми на наступний рік. Щоб міський голова вийшов і сказав: шановні, наступному році ми будемо вливати там шалені кошти на розвиток освіти. Да? Є реформа освіти з нового року. З нового року буде реформа охорони здоров'я, нові українські школи. Да, все це лягає на міський бюджет. Або, шановні, ми в наступному році, це буде рок розвитку комунального транспорту. Ми закупаємо міські тролейбуси, автобуси і таким чином на десятки років вирішимо цю проблему. На жаль, 90% депутатів міської ради проголосували за
власне, кота в мішку. Чому? Приблизно 250 мільйонів гривень, це величезна частина всього бюджету міста Суми, була закладена в 3-4 строчках класифікації під виглядом благоустрій територій міст населених пунктів. Тобто, що саме, це буде невідомо? От, що саме, ніхто не знає. Наприклад, управління капітального будівництва, благоустрій території, 110 мільйонів гривень. Куди, депутати задають питання прямо на сесії, скажіть, будь ласка, чи є титульний список, які адреси, які двори будуть ремонтуватись? Ні, немає, ми будемо вже говорити про це в наступному році. 40 мільйонів гривень – ремонт ліфтів. Скажіть, будь ласка, чи є титульний список? Ні, немає. 60 мільйонів гривень – ремонт житлового фонду, там, дахів і так далі. Чи є титульний список? Ні, немає. Яким чином депутати можуть голосувати за те, що вони не розуміють? Тобто, проголосували. На жаль, проголосували, тому що, ну, звичайно, є депутатська більшість, є міський голова, який ось такими строчками бюджету, коли, якщо ти добре голосуєш, то окей, ми тобі віддамо євродвір, ми тобі віддамо ремонт, капітальний ремонт ліфтів, там, дахів і так далі на наступний рік, але ти проголосуй і добре проголосуй. А якщо ти не проголосуєш, ну, немає питань, ми в ручному режимі викреслимо це. Тому ми не брали участь. Бюджет є. З цим бюджетом жити. Чи можна щось виправити? Можна виправити, і в березні місяці ми будемо переглядати бюджет. Будуть так звані вільні залишки, це перехідні кошти з бюджету вже 2017 року. За нашими підрахунками, вони будуть на рівні цього року, десь приблизно 300 мільйонів гривень буде додатково до бюджету 2018 року. І цей бюджет нарешті стане дійсно соціальним бюджетом. Цього тижня Верховна Рада України прийняла закон, яким заборонила з 1 січня 2018 року відключати газ у багатоквартирних будинках, де мешканці не згодні з встановленням загальних лічильників. Натомість парламент законодавчо закріпив право людей на індивідуальні засоби обліку. Законом передбачається перенести граничні терміни обладнання всіх споживачів індивідуальними приладами обліку газу з 1 січня 2018 року до 1 січня 2021 року. Тобто відтермінувати на 3 роки. При цьому лічильники не повинні закупати ані споживачі, ані місцеві бюджети. Завдяки кому і чому вдалося вирішити питання? Телефоном з Києва народний депутат об'єднання «Батьківщина» Олексій Рябчин. Мене цікавить питання, хто був ініціатором цього законопроекту, як взагалі Рада його приймала? З першого разу, не з першого? Історія, вона розпочинається ще з вівторка, коли Верховна Рада, на жаль, провалила комітетський законопроект енергетики, розробив законопроект стосовно лічильників. Як народився цей законопроект? Було 4 різних депутатських законопроекти, які об'єднали в єдиний на базі комітету. На жаль, Верховна Рада його не підтримала. Мер Сум, ну, мені особисто зателефонував за цей тиждень, напевно, не знаю, разів 100. Написав листи в комітет на Порубія. Інші мери також телефонували, де є така проблема, тобто по всій країні. І розуміючи ці речі, ми з фракції «Батьківщини», з колегами з «Самопомочі» підписали перерву, яку замінили на виступ, і вийшли двома фракціями «Батьківщина» і «Самопоміч». До нас приєдналися ще третя, там було декілька депутатів з УКРОПу. Тоді ми сказали, що ми будемо блокувати трибуну і не будемо приймати участі в жодному голосуванні, якщо це питання не винесуть на голосування. І півгодини десь ми вимагали цього, і нарешті це питання було поставлено. Десь 20 хвилин тривала дискусія, яким чином це зробити, і нарешті перемога. 325 депутатів підтримали цей законопроект. Це питання, яке просто, ну, тероризувало сумчан. Ми знаємо, ми були в Сумах у понеділок, вивчали ситуацію на місці. Депутатський корпус, міський голова запросили, щоб ми ознайомились, поспілкувалися, подивилися на власні очі, і бачите, у четвер вже ситуація була вирішена. Що ж, будемо сподіватися, що з прийняттям закону у Верховній Раді, підписом під ним президента, питання встановлення індивідуальних лічильників, а особливо перекриття вулиць в Сумах, буде закрито.
Ще одне питання, яке не залишає у спокої громадськість – земельні війни. Підписи на чистих аркушах замість договорів, як наслідок – несплата орендної плати та самовільне розорювання громадських сінокосів. Мешканці Люджі Тростянецького району запевняють – аграрна компанія шантажує їх. Пані Любов стверджує, за рік оренди свого земельного паю розраховувала отримати близько 10 тисяч гривень плати. Натомість не отримала ні копійки, бо відмовилась підписувати додаткову угоду, згідно якої компанія-орендар може передавати її пай іншим організаціям. Тепер куди той пай наш земельний, зовсім не ясно, непонятно, де його шукати, у кого шукати ту землю. Вони год пропользувались моєю, якраз год. Сьогодні 16 декабря, мені ніхто не виплачує, на тому основанні ти не підписуєш, ми не заплатимо. Ну, землею то пользувались. У селі Люджа працює три аграрні підприємства, якими керують місцеві жителі. Ці компанії, запевняють люди, виділяють кошти на ремонт доріг та об'єкти соціальної сфери, бо дбають про рідне село. На одному з цих агропідприємств працює і Віталій. Він так само не може отримати орендну плату від компанії «Рассвет Агро». Була в нас тут бригада у своєму селі, було все в нас. Зараз зараз Тамара Ніколаївна була в нас директор. Було все, ну як, ну устраювала нас все. Зараз взагалі перспективи на будущее взагалі ніякої. ТОВ «Рассвет Агро», яка орендує землі селян більше 11 років, припинила діяльність у червні 2017-го. Кому передала паї і хто має платити за них людям, не пояснюють. Були підписані договори на обработок землі по нашому населеному пункту, і були підписані договори і на державну землю, в тому числі з цим підприємством. На сьогоднішній день вони в стадії ліквідації, тобто хто буде платити, дійсно ці договори залишаться, хто буде обрабатувати надалі землю. Тобто вся ця ситуація, вона ніким ніяк не роз'яснялась, ні представителями ПП «Рассвет Агро». Зараз нам кажуть, що сюди вроді має зайти агрохолдинг «Кернел», потім вже пішло, опять же, все по слухам, якась дружба нова. Ну, в общем, ситуація неоднозначна, люди обеспокоєні. Селяни розповідають, замість належно оформлених договорів людям пропонували підписати чисті аркуші. Натомість обіцяли оплату за пай із вищою орендною ставкою. Підписи тих, хто відмовився, запевняють, просто підробили. І чинність таких договорів селяни змушені оскаржувати в судах. Люди схвильовані, бо підписавши додаткову угоду, вони фактично погодяться на передачу паю третім особам. Та побоюються, можуть вже не побачити своєї землі. Складається враження, що якщо був ринок землі, на перше число вони готувалися, то щоб земля пішла і ми не повернемо. Що вони впишуть у ті чисті договори, я не знаю. У мене особисто у мами пай, я не зміг його забрати, хоча закінчився договір оренди. Згідно договору, я сільський голова не зміг забрати, а що рядова людина зможе забрати чи не зможе. Колишній директор компанії «Рассвет Агро» запевняє, організація не збанкрутувала, а об'єднується із іншим, більш потужним підприємством. Більше 200 жителів району зустрічаються у Люджанському будинку культури, аби почути, що буде із їхньою землею. Заступник директора компанії «Дружба Нова», до якої і передали паї, повідомляє, тепер землями користується кластер компанії «Кернел». Просить людей заспокоїтись і повірити підприємству. Я зразу офіційно заявляю, підписується договір з трьома особистими записами людини в договорі. Перше, це термін, коли підписаний договір. Щоб не було питань, що хтось одиничку доставив, восьмерку домалював і тому подобне. Друге, людина сама вписує відсоток орендної ставки. Тобто підписується договір на 10, вона пише 10% і малює 10%. І третє, вона чітко ставляє свій підпис, тільки свій, не кума, не брата. Орендну плату обіцяють виплатити найближчими днями. Усім, хто підпише додаткову угоду, збільшать відсоткову ставку. А за гектар орендованої землі сплачуватимуть 50 гривень на рік на розвиток інфраструктури. Така пропозиція людей обурює, бо впевнені, дорогу розбивають саме фури підприємства. А менше 17 тисяч гривень за 1500 гектарів орних земель – просто смішна плата. На зібранні селяни складають звернення до районної та обласної ради, а також прокуратури та Нацполіції. Якщо вимоги селян не виконають і не повернуть землю, люди обіцяють перекрити дорогу Тростянець-Харків. За свою землю, говорять, боротимуться до останнього. Тетяна Мостіпан, Володимир Спасьонов, АТВ.
Це питання, як бачимо по кількості переглядів матеріалу у соцмережах, хвилює багатьох. Великі компанії в передчутті відкритого продажу земель намагаються заволодіти якомога більшою кількістю угідь. Використовують їх наповну, засаджують переважно технічними культурами. При цьому сплачують до місцевих бюджетів копійки. І немає їм діла ні до шкіл, ні до амбулаторій, ні до доріг, які, до речі, здебільшого розбиваються на Сумщині їх багатотонними фурами. Натомість місцеві аграрії, розуміючи, що їм жити на цій землі, вкладають і в людей, і в території не лише кошти, але й душу. На Романщині відновлюють історичну справедливість. 16 грудня в селі Андріївка після десятиліть забуття освятили історичну пам'ятку – відновлений Свято-Миколаївський храм. Такий подарунок громаді до храмового свята зробив керівник місцевого фермерського господарства Іван Кривозуб. Жителі Андріївки у піднесеному настрої. Цьогоріч День Святого Миколая храмове свято рідного села відзначатимуть у власній церкві, якої не бачили декілька поколінь селян. Помнимо, як бабушка ще розказувала, що тут була церква. Да. Це у нас храмове свято на Миколая і у Андріївців, і у нас Яганівців, бо була одна земля, один пан був, це ще до революції. О, так говорять старі люди. Бабуля моя Паростка і друга Паростка, мама Марія, завжди казали, що в Андріївці сама була краща церква, сюди ходили ну, і діти, і дорослі, вінчалися тут. Найкраще ж історію Свято-Миколаївської церкви та села знає місцевий фермер. Іван Кривозуб досконало вивчив всі дати з історії та імена, починаючи з роду Маркевичів до Розумовських та Рібніних. Я вам можу розказати, що історія Андріївки починається з 1700 року. Микола Григорович Рібнін у 1826 році захотів побудувати церкву Свято-Миколаївську. Він зробив проєкт усе, але цей проєкт із Георгієм єпископом Полтавським не був согласований перед початком будівництва, йому не дали дозвіл на будівництво. Вони попадають в великі борги, і їх назначають опікунську раду, і вони виїжджають за кордон. Повертаються в 1842 році і зразу будують оцю церкву. Ця церква має історичну цінність. Тут в 1843 році був Тарас Григорович Шевченко. Храм з майже 200-літньою історією переживав різні часи. У 36-му році з нього скинули купол, із 43-го після воєнні роки тут працював сільський клуб. А з 60-х і майже до сьогодні був зерносклад. Тепер в селі відновили історичну справедливість. Кожен в Андріївці знає, що Свято-Миколаївський храм в рекордні строки відродився з ініціативи і коштом місцевого аграрія Івана Кривозуба. Лише 8 місяців знадобилося будівельникам, аби підняти будівлю практично з руїн і встигнути з подарунком до храмового свята. Ми дуже раді, усі прихожани, що у нас є цей чудовий храм, бо кожна людина має тепер змогу прийти, відчути духовну допомогу, відчути якусь розраду, прийняти святе причастя, посповідатися і розкаятися у своїх гріхах. Місцеві говорять, завдяки фермерському господарству, керівником якого є Іван Кривозуб, селяни мають добре оплачувану роботу, отримують непогані кошти за орендовані паї, а село живе і розвивається. Подивіться на навкружні села. Людям нема де ні копійки заробити. Вони живуть тільки із того, що вдома придбають. Ми ж маємо і для себе заробити, і маємо як все, що потрібно і що ми хочемо. Навіть ті маленькі бажання в мене, як у жінки, я можу свободно виконати. І це тільки дякуючи Івану Миколаївичу. Фермерське господарство Кривозубів обробляє майже 3000 гектарів земель в Романському та Липовидолинському районах. Має більше як 500 голів ВРХ. Утримує соціальну сферу – дороги, школи, культуру і навіть спорт. В настоящее время мы аграрии не только успешно ведем наш аграрный бизнес, но и восстанавливаем в селах историческую справедливость. Я хочу сказать, что именно местные товаропроизводители больше всего заботятся о селах, потому что здесь они живут сами, здесь их живут дети, и они более душой проникнуты к этим местам. Соціально відповідальний інвестор – ось запорука успішного розвитку села Андріївка, впевнені місцеві жителі. Бо в такому партнерстві можна багато зробити на користь громади. Ольга Галицька, Максим Ткачов, АТВ. Ключі від власного будинку. Такий подарунок в День Святого Миколая зробила влада Сумського району родині Сидельників із села Велика Чернеччина, де подружжя виховує трьох дітей.
Світлана і Олександр Сідельники стали багатодітними батьками у лютому 2016 року, коли народились їх троє хлопчиків. Розповідають, не маючи власного житла, звернулись за допомогою до районної влади. Процес був тривалий – кілька сесій районної ради, виділення коштів і юридичне оформлення. В День Святого Миколая їх запросили до кабінету голови райдержадміністрації. Ми маємо можливість вирішувати питання власними силами в Сумському районі. Тому я вас вітаю. Нарешті ми придбали цей будиночок, ми зробили, як ми обіцяли, до Нового року ви вже заїдете. Тримайте ключі від цього будиночку, це вам квіти. Спасибо. Ми вас вітаємо. Вітаю. Спасибо. Молоді батьки таким подарунком до свята їх родині неабияк схвильовані. Вони народилися в 16-му году, 9-го числа, в февралі. Звати їх Даніл, Максим і Олексій. Ми дуже раді, тому що це таке щастя для нас. Все-таки є, буде де хлопцям рости. Дякую велике за такий подарок, ми дуже раді. За останні два роки Сумський район став згуртованим як одна велика родина, говорять його очільники. Тому будинок для молодої родини – це подарунок усієї понад 120-тисячної громади Сумського району. Ви не зобов'язані жодній партії. Ви зобов'язані і своїм батькам, і собі. Це ті внески, які громадяни усього Сумського району відраховували в результаті своєї праці. А ви народжуєте. Народжуйте, ми будемо думати і будемо вам допомагати. І цього ж дня батьки побували у новому, тепер уже своєму будинку. Тетяна Полозова, Валерій Коваленко, АТВ. Отже, цього тижня був даний старт новорічно-різдвяному марафону. У Сумах запалала головна ялинка. Лісовою мешканкою її вже назвати важко, бо замість живого цього разу на площі Незалежності встановили дерево штучне. На нього з бюджету витратили 1,5 мільйона. Любі сумчани, Святий Миколай дуже любить сумчан! Традиційно відкриття ялинки приурочено до Дня Святого Миколая. Відтак, 19 грудня на центральній площі Сум завжди багатолюдно. Цьогоріч ажіотаж особливий – все через нову ялинку. Дуже цікаво подивитися сьогодні на нову ялинку, дійсно. Ми швидко вирвалися і прийшли сюди на праздник. Мені подобалася ця ялинка, але іскусна ялинка, як-то не знаю. Мені більше подобаються настоящі ялинки, тому що це все-таки символ Нового року. Лучше пусть така. Пусть така. Жива я все время, жалко їх. Вон скільки вітром положило, так жалко. Ну, це дуже красиво, я дуже. Оригінально. Спасибо нашим руководителям, дуже красиво. Молодці, зробили добре, мені подобалось. Незимова погода сумчан не радує. Натомість підняти настрій глядачам прагнуть казкові герої та артисти, що виступають на сцені. Традиційно добрі побажання жителям міста і всієї Сумщини висловлюють можновладці. Хотів би побажати, щоб наступний рік був кращий, ніж цей, який був непростим для нас всіх, але я впевнений в тому, що ми рухаємося в правильному напрямку. І місто, Суми, і область буде розвиватися, і у нас буде все добре. Шановні дітки, одне запитання. Скажіть, будь ласка, Святий Миколайчик вам всім приніс під подушку сьогодні подарунок? Значить, ви були слухняні. Різочку нікому не приніс? Добробуту, миру, спокою, здоров'я. Я всім це бажаю. І так і буде, якщо ми разом з вами будемо робити одну єдину справу – працювати заради нашого з вами добробуту. І затамувавши подих, наймолодші жителі міста готуються до головної події. Ялинонька зимова, засяй для нас свято! Новорічна красуня і справді вражає. 3 кілометри гірлянд, 1000 метрів кабелів та спеціального обладнання. Кожні 20 хвилин ілюмінація ялинки виконує світлову програму із 5 різних сцен. Під перші спалахи різнокольорових гірлянд на головній ялинці міста сумчани встигають загадати новорічні побажання. Добра і любові. Бажаємо щастя і любові. І саме головне – гарних подарунків на Новий рік. Я всім желаю в новому році щастя, щоб зарплати повисіли обов'язково, Боже. Ну і хорошого всім настроєння. Саме головне – міра і здоров'я. Анна Світлична, Руслан Павлов, АТВ. А ще в кінці до свят приготували різдвяну історію Чарльза Дікінса в постановці Романа Козака. Насолоджуватися грою акторів сумчани почали вже 22 грудня.
Вже незабаром Новий рік постукає у двері жителів Сумщини, а відтак настав час порадувати малечу новим, оригінальним і яскравим. Улюбленого глядача щепкінці дивуватимуть новою казкою. Робота для нас вже відомого Романа Козика, якщо пам'ятаєте, це його цікаві твори для дітлахів, це «Лускунчик», який з успіхом пройшов майже по всій Україні. Це його дуже складна робота на малій сцені. Так, і от зараз він представляє свою нову роботу. Класик світової літератури, романіст і прозаїк, а ще соціолог, який писав у манері казки. Все це про Чарльза Дікенса, англійський письменник, твори якого відомі на увесь світ, ще за життя здобув шаленої популярності. Історії з його книг лягали в основу художніх фільмів і вистав. Оминути творчість генія літератури не змогли і щепкінці, які взялися за його різдвяну пісню. У своєму творі автор підіймає проблему соціальної нерівності, а також взаємодії людей у суспільстві. Але для дітей є дуже багато різних ігрових моментів, якихось метаморфоз, перетворень, привиди і так далі. Звичайно, оскільки це матеріал трохи для старших, нам треба було його адаптувати для глядача різного віку, щоб це вийшла така сімейна вистава. Зробити виставу саме такою вдалося за допомогою різних театральних засобів, а також притаманного щепкінцям відчуття смаку. Тож нова казка із тих історій, які має побачити кожен сумчанин. Всіх запрошуємо до нас на ялинку до театру Щепкіна о 10:30 та 13:00 годині з 23 грудня аж до 14 січня. Ласкаво просимо. З останнім ударом годинника! Анна Світлична, Максим Ткачов, АТВ. А людство, до речі, вже зустрічало 2018 рік. Проте це було до нашої ери. А цьогоріч, з 31 грудня на 1 січня, ми вже не святкуємо Новий рік, а відзначаємо, що вижили в старому. На сьогодні все. Зустрінемось наступних вихідних.